Підпільну друкарню, де робили фальшиві паспорти, викрили в Івано-Франківську. Її організували кілька жителів міста, а допомагали закарпатці. Підробляли як внутрішні, так і закордонні паспорти, посвідки на проживання, довідки про присвоєння ідентифікаційного коду. Замовникам, які з різних причин втратили право в'їзду до шенгенської зони, робили паспорти двійники реальних людей, лише замінювали фото. За це брали до 3000 євро. Іноземцям, котрі хотіли отримати посвідку на тимчасове проживання в Україні, підшукували українок, згодних на фіктивний шлюб, і вже після цього друкували фальшиві документи. В організаторів вилучили десятки бланків паспортів, фотографії клієнтів, сотні довідок на проживання та свідоцтв про народження. А ще друкарське обладнання, фальшиві печатки, кліше й штампи державних установ та правоохоронних органів.